Нещодавно завершилася всеукраїнська операція «Мігрант». Наприкінці липня був підготовчий етап, а протягом серпня правоохоронці спільно з працівниками міграційної служби проводили ряд заходів, під час яких і виявили чимало порушень українського законодавства іноземцями. На території області було виявлено 7 іноземців, відносно яких були порушені кримінальні провадження. Це по статтях підробка документів, це стаття 358 Кримінального кодексу України, також грабунки, це 186, також крадіжки майна наших громадян. 5 іноземців видворили та заборонили в'їзд на територію України. Окрім того, виявили і чимало дрібніших порушень. Відносно іноземців було складено 53 протоколи за статтею 203 КУПАП. Також на території області було складено 172 протоколи. Це інші протоколи, це розпиття спиртних напоїв, куріння у невстановлених місцях. Також були складені протоколи за статтею 130 керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Загалом на Тернопільщині виявили більше 170 адміністративних порушень іноземцями.